У Черкасах поліцейські затримали 29-річного чоловіка, який вбив родичку заради грошей та викрав її автомобіль. Резонансна подія трапилась 10 лютого у Гельмязеві Золотоніського району. Тіло 38-річної жінки виявила місцева мешканка. Місцева мешканка була вбита із застосуванням твердого тупого предмету. Причина смерті настала негайно на місці вчинення кримінального правопорушення. Місця мешкання останньої зникла значна сума грошових коштів у американській валюті. Оперативники з'ясували, що до потерпілої навідувався племінник чоловіка, який знав, що в будинку зберігається значна сума коштів в іноземній валюті. Жінка збирала їх, щоб виїхати до сина з чоловіком. Під час проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено місце знаходження зловмисника, який після скоєння кримінального правопорушення заволодів грошовими коштами, а також транспортним засобом, належним останній, і переховувався на території міста Черкаси. У Черкасах молодик розважався з друзями в орендованій квартирі. Його затримали, відтак виявили та вилучили 6,5 тисяч доларів та 62,5 тисячі гривень, які, ймовірно, належать потерпілий. У скоєному вбивстві він зізнався. Закинув топора. З цієї сторони заліз через забор. Далі пішов з пістолетом, заховався тут за углом. Покажіть, будь ласка, куди ви саме наносили удари? В скроні. Зловмисникові повідомлено про підозру. Наразі він перебуває у СІЗО. За скоєне йому загрожує позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.